Хмельницьке підприємство з виробництва пластикової тари не працює понад місяць. Виробництво зупинилося, бо немає електрики. Електрики немає, бо будівельники сусідньої ділянки перебили кабель підземної кабельної електромережі. Орендар ділянки Олександр Ружицький, говорить представниця колективу хмельницького підприємства з виготовлення тари Світлана Галкіна, не впускає на територію нікого, ні їх, ні поліцію, ні ремонтників. Він принципово, порушуючи всі закони, всі людські стосунки, він не пускає ремонтувати. І він також не пускає поліцію. Поліція вимушена годинами туди прориватися. Чому Олександр Ружицький не впускає електриків ремонтувати пошкоджений кабель, дізнатися не вдалося. Двері підприємства зачинені, на телефонні дзвінки він не відповідає. Працівники підприємства місяць не отримують зарплату та вдруге прийшли на мітинг до міської ради з вимогою допомогти відновити роботу заводу. Працівник Володимир Томисяк каже, у нього двоє дітей-підлітків, яких треба було зібрати до школи. Тепер потрібно купувати теплий одяг, платити комірне, а в родини закінчилися гроші на їжу. Фактично завод мертвий. Я думаю, що так не повинно бути, що в центрі Європи закривати робочі місця в такий складний період – це кощунство. Вони закриваються із-за амбіції, якби технічна якась причина. Бухгалтерка заводу Ірина Броварна говорить про накопичені за місяць борги підприємства. Мільйонні. Нас дуже багато клієнтів, які не отримали продукцію. За її словами, бізнес-партнери, а це 7 великих українських заводів, погрожують позиватися за недоставлену вчасну тару для їхньої продукції та розірвати контракти. Поки що вони чекають, але кожному терпінню вривається якесь... Наступає кінець. Засновник підприємства Анатолій Галкін розповідає, завод працює з 92-го року і дотепер угод не зривали та заборгованості перед працівниками не мали. Я не можу говорити. Мені стидно перед цими людьми. Представниця колективу Світлана Галкіна говорить про вимоги мітингерів до влади міста. Терміново втрутитись, тому що у людей виривається терпець. Невже, щоб пробити цю байдужість, потрібно їхати до Києва, палити шини, чи може перекривати дороги. Просто люди вже, ми людей єлі стримуємо. Сьогодні я, коли дивлюсь на цю владу, наскільки вони залізли в ту корупцію, що вони кажуть, що ми нічого не можемо зробити. Та такого не буває, що влада нічого не могла зробити. Із мітингарями за годину зустрівся заступник міського голови Микола Ваврищук. Не можу зайти на приватну територію, кому щось розповідати. Є поліція, яка розслідує кримінальне провадження. Це питання суду між двома суб'єктами. І нас все кормить, що ви подаваєте в суд. Ну він же знає прекрасно, що суд – це рік, півтора. І що, півтора року буде підприємство стояти? Адвокат Андрій Ільчишин каже. Ми написали в поліцію, в прокуратуру, в офіс прокурора в Київ, безліч листів вам, мабуть, більше 20. Да. Незаконне будівництво ведеться на орендованій земельній ділянці. Я вам вже про це говорив. То як це є власність Хмельницької ради. Верніться до прокурорних органів, куди зайдуть. Орендовану земельну ділянку і перекриють. Хмельницький міський голова, який розповів, приїхав з Олишина та квапився на нараду в обласну раду, підтвердив, впливу на приватного підприємця міська влада не має. Тому порадив працівникам заводу звернутися завтра з заявою в міську раду про виділення земельної ділянки на орендованій Олександром Ружицьким площі для прокладення нового підземного електрокабелю. Світлана Поробок, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.